Дорогі наші колеги і побратими з Хмельниччини, Дорогий Михайло Васильовичу і вся хмельницька громада, котра приїхала до нас на Тернопільщину відзначити велику подію, яка мала місце 99 років тому, коли два береги Збруча об'єдналися в одну українську державу. Саме ті уроки дали нам можливість сформувати традицію боротьби і утворення, відродження нашої держави України. Тоді багато було дискусій, багато було прапорів. І ті обставини змушують нас сьогодні задумуватись, як не треба вчиняти. Бо тоді були різні погляди. Були погляди Грушевського на те, що не потрібна армія. Були погляди Виниченка на те, що не було потреби будувати дворянську країну, а було потреба будувати соціалістичну. Тоді була ідея війни і конфліктів між Скоропадським і директорією. Бо один бачив демократичний розвиток країни, а інший бачив монархічний. Але результат тих уроків був один. Всі в кінцевому результаті були приречені пити каву десь далеко у Європі, у Франції, Голландії, Австрії і в інших країнах. Цей урок має бути для нас сьогодні визначальним і усвідомленням того, що сьогодні ми маємо будувати державу на основі єдності довкола українського державного прапора нашої держави. Сьогодні ми маємо усвідомлювати, що єдиний, хто здатний захистити нашу державу, це українська армія. І сьогодні понад 250 тисяч військових захищають нашу землю від російського окупанта. І сьогодні ми, як ніколи, маємо усвідомлювати, що ідеологія нашої держави – це має бути Україна від села до дону, від Закарпаття до Криму, від Донецька і Луганська до Сум і Львова. Це велика наша держава. І ми тому збираємося сьогодні, щоб засвідчити свою спільну позицію, що ми хочемо об'єднати нашу державу. І сьогодні і за Збручем, і за Сіверським Донцем, і за Кубаню, і за Ставрополем живуть українці, які хочуть бачити велику українську державу. Слава Україні! Героям слава!